перше про правопорядок в місті Копечинці, земельні питання, питання містобудування і п'яте різне. Питання можна запитання задавати в письмовій формі та в усній. Ми зібралися тут не для того, щоб служити голові, а щоб голова служив копеченцям. Це всім нашому місту, всій громаді, всім вулицям і нашим дітям, і нашому майбутньому. Мені здається, що от якраз настав той час, що ми зібралися для того, щоб ви прозвітували, ми вислухали, ми сказали свої болі, думали і бачили своє майбутнє в Копеченцях. Були і вирішені питання, були не вирішені питання, але йшлося людям на зустріч, були і межі, були і все. Но ніхто не ставив проблем таких, що я голова і я нікому нічого не дам, або я зроблю навпаки. Не можна так робити. Після того, як мене не вибрали, як ті водзюри були 15 років, бо я їх не встиг ще був закрити, і вони є по сьогоднішнього дня. А це означає, що кожною тою діркою, тою комін, тікає наше тепло. На сьогоднішній день в місті зібралося дуже багато проблем, а саме основна з них – це питання вивозу сміття. Централізованого в смітникові баки. Тобто у нас сміття фактично не вивозиться порядка 5 років. Тобто раз десь там на указ їде трактор, щось там збирають. Але якщо подивитися по місту, є дуже багато таких точкових смітників. Це центр міста, це мікрорайони, де заселені людьми. І фактично це є збудником всяких можливих інфекційних захворювань. І, зокрема, в нас є план дій конкретний, як це зробити. Ми пропонували це і міському голові. Поки що воно лежить без будь-якого розгляду. Треба рішати проблеми всім одностійно, разом із головою міста. Голова міста наш не дуже, він заангажований політично, не хоче йти на співпрацю. А співпраця повинна бути для того, щоб бачити, яке наше місто, яке було років 10-20 тому, це було місто, а зараз воно похоже, бачите, сміття кругом, болото, ями. Не працює ні одне, ні очисні, а місто без очисних споруд – це не є місто. Це, самі розумієте, як можна бути в місті, коли поверхові будинки, немає очисних споруд, не працює каналізація. Проблема з водою, проблем маса. Другий термін нашого мера, і значить нема ніяких зрушень. Якщо сміття, яке було, і воно там перегниває, і воно смердить, значить нема, вже 6-й рік, так, пішов, нема ніяких зрушень. Раз ми вибрали, значить він постарається ще кращим бути. Світла немає в місті, мусорні ті, як були страшнющі, так і лишилися. Нічого, буквально нічого для багусля, для людей не робиться. Як приїхав в 61-му році, варто було посидіти гарненько, а тепер кай. Узаш. Ви подивіться в парку, щоб сісти, подивитися, там якась стекла, того все. Ніхто нічого не хоче думати. Приходить слухання нашого мера міста Копеченець. І там виноситься багато питань таких різних про благоустрій нашого міста. І також найболюче питання, якраз що стосується мене безпосередньо, начальника відділу культури, це про передачу гуманітарного цілісного комплексу Копеченецький центр культури і дозвілля. Це що ззаді мене. Я вважаю, що так, як він залишався до цих пір, був спільній власності територіальних громад району, це для нього зараз і спасіння, тому що ми маємо яскравий приклад того, що у 2009 році було відсуджено в районну кінотеатр Копеченецький, і можна поїхати, порівняти, подивитися, в якому жахливому стані він зараз знаходиться. Я просто як житель цього міста, як працював раніше в цьому закладі, я просто переживаю за цей заклад і хотів би, щоб він залишався, по крайній мірі, на нормальному фінансуванні, з тою увагою, яка до нього сьогодні є. І враховуючи те, що сьогодні досить мудрий і потужний депутатський корпус в районній раді звертає увагу на
то, щоб були проведені ремонти і, от, наприклад, по благоустрою Купеченцях нема води. А в заклад культури ходять дуже багато дітей на танцювальний, на різні гуртки, різні концерти. І самі розумієте, коли немає води, туалети фактично не працюють. І районна рада вже дала погодження, виділяються гроші на виготовлення скважини і проведення ремонтів внутрішніх туалетів. До цих пір я не знаю, що так, чи місто це б могло зробити. Минулого року якраз закінчено було будівництво котельні цього закладу, тому що він не опалювався, тому що місто відключило його від центральної котельні. Це також, я думаю, що це не під силу було б зробити місто. І через то ми сьогодні тут і хочемо заявити про це. Місто занедбане, дороги погіршені благоустрою, нема. Сам особисто мер чомусь всіх підприємців не зумів зробити своїми партнерами. Я думаю, щоб депутати міської ради подумали, хто ними керує, висловили йому недовіру. Треба винести то на обговорення городян міста. Я вважаю, що так треба зробити.